Лірика, війна, історія та духовність – все це представлено у збірці поезій «В оркестрі дня» нашої колеги, радіожурналіста Лариси Миргородської. В інформаційному просторі Лариса Миргородська як поетеса з книгою дебютує вперше, але для поціновувачів поетичного слова вона відома, зокрема, і як переможниця конкурсу «Подільська толока». Вільні лише чайки кружляють над морем, в легендах звеличений, прогірклий Росією, тепер з балалайкою і триколором, може украдений, може дарований, гідність, зневаживши кримсько-татарську, у московське холопство знову закований, в своїй психології наївно-рабській, хліба й видовищ. Лавандовий Криме, впав Севастополь у ноги плебеєм, канувши в Лету, ганьбу ту не стимеш, прийнявши Люцифера за Моїсея. Усе поєднала у своєму оркестрі дня поетеса Лариса Миргородська – лірику, війну, історію та духовність. І хоч в повсякденному житті вона скромна і вірші свої довгий час ховала у шухляді, поетичне слово її сильне і вольове. Оскільки книжка називається «В оркестрі дня», тому розділи десь співзвучні десь за назвою музичним поняттям. Тобто перший розділ – це адажіо, в якому зібрана лірика. Другий розділ – це краков'як, яка присвячена Кременецькій Волині, зокрема кременецьким полякам. Оскільки моя мама є полька і з Кременеччини, тобто я не могла оминути цього питання. І третій розділ – це мінор, де зібрані такі болючі ноти історії нашої України, сьогоднішні події. Тобто і біль тих родин, які втратили своїх синів в зоні АТО, на Майдані. Також Голодомор, оскільки моя родина по татовій лінії постраждала від Голодомору. І четвертий розділ, це якби називається соло, таке завершальним акордом звучить соло на духовні теми. Зі своїми віршами Лариса Миргородська перемогла у номінації «Поезія» конкурсу «Подільська толока». З цієї нагоди Тернопільське обласне літературне об'єднання при Національній спілці письменників України подарувало поетесі можливість видати свою збірку. Відтак прочитати «Оркестр дня» зможе кожен шанувальник поетичного слова. Зібралася редколегія журналу «Подільська толока» і ми вирішили щось своє створити, бо літературний Тернопіль там в конвертах дають якісь гроші переможцям, номінаціях. А ми вирішили трошки інший ракурс піти в інший бік, бо кожен з нас, а літературне об'єднання велике, воно осягає більше 100 чоловік, і ми друкуємося щороку в альманасі «Подільська толока», добірки своїх творів. Ну і вирішили щось трошки новизну якусь створити. Серед великого числа гостей були й герої віршів Лариси Миргородської. Зокрема, батько загиблого майданівця Назарія Войтовича Юрій Войтович, професор Тернопільського національного економічного університету і вояк АТО Микола Лазарович та почесний голова Кременецького товариства відродження культури польської, екскурсовод-перекладач Ядвіга Гуславська. Якби поетичне слово звучало частіше, якби українське поетичне слово звучало впродовж 25 років незалежності України на Донбасі, я думаю, тих страшних подій, які там є, немає, не було б. Презентація проходила у Міжнародний день дарування книги, а тому кожен гість безкоштовно отримав збірку Лариси Миргородської за автографом авторки. Також поетеса поділилася з читачами, що у її шухляді лежить ще багато віршів, які чекають виходу нової збірки.